пам'яті Подільському обвалилася частина муру фортеці. Це одна з найкраще збережених і найвідоміших оборонних споруд України. Згідно археологічних досліджень, фортецю звели ще у 12 столітті, і вона була сотні років найміцнішою обороною міста. Та зараз мури не витримують. Причин серед експертів та істориків є чимало. Основні – погодні умови і затікання води усередину муру, інша – вібрація від потоку машин, які курсують прямісінько під самою пам'яткою. Польська брама – це перший дзвіночок. Столітня цегла летить із 7-метрової висоти. Її згрібають екскаватором і обіцяють, що за місяць знову повернуть на історичне місце оборонного муру. Хоча експерти і не дали остаточного висновку, чому обвалилася західна стіна найвідомішої української фортеці. Її почали розбирати. Активісти Кам'янець-Подільського бояться, що роботи з реставрації почали невдало. На мою думку, це мала бути все-таки ручна розборка. Мала бути спочатку робота експертів високого рівня. Сюди мали приїхати різні експерти, не тільки місцевого значення. І мали зробити висновки. По фотографіям висновки не робляться. Обвал стіни у Кам'янці-Подільському стався 2 дні тому. Північна частина муру нависає прямо над дорогою, що веде до старого міста. І саме інтенсивний рух транспорту активісти називають причиною обвалу. Адже до 2014 року до фортеці не пускали жодних машин. Та останні 4 роки на проїзді почали заробляти. Відколи фрагмент стіни фортеці відвалився, проїзд через старий міст перекрили. Але те, що тут активно і за гроші їздили автомобілі, підтверджують усі пропускні будки, де чітко написано, скільки за яку машину треба заплатити. Громадськість запевняє, що прибуток від платного проїзду на користь заповідника лише 15%. Решта йде у бюджет міста. Та у мерії кажуть, що ці гроші віддадуть на реконструкції. І зовсім не підтримують версію з вібрацією від транспорту. Попередні версії, можна сказати, одна, що дощові талі води, які попадали в ґрунт, відповідно, вони вже ґрунтові води розперли стіну. Тобто вода, яка попала туди всередину. Зараз обмежили, їздять тільки легковий транспорт і маршрутки. Про пошкодження північного муру музейники знали ще місяць тому. Викликали експертів, але стіна обвалилася до їхнього приїзду. Ми моніторили цю частину стіни вже досить певний довгий період, тому що знали, що ця частина мура потенційно проблемна. Останніх кілька років там ніяких зрушень, змін в його структурі не було аж до початку січня цього року. Замовили обстеження для того, щоб нам дали якісь рекомендації по реставрації. Це обстеження якраз сьогодні мало відбутися, навіть якби стіна не обвалилася. Дослідники історичної спадщини Кам'янця нарікають на неналежне ставлення до старих будівель і називають щонайменше 5 архітектурних пам'яток, що занепадають. Бояться такої участі і оборонної фортеці. Вона єдина, що бере початок із 12 століття і яка найкраще збереглась. 12 років тому тут проводили розкопки, а потім реставрували мур. Активісти припускають, кладку цегли зробили неправильно, тому вона і посипалась. У свій час реставрація, напевно, була проведена з якимись порушеннями. Друга ознака, на думку нашої організації, це постійна вібрація ось цієї частини фортеці, тому що по цій дорозі, де ми з вами зараз стоїмо, триває дуже інтенсивний автомобільний рух. Аби зберегти історичну спадщину, у більшості країн світу суворо забороняють в'їзд будь-якого транспорту у старі частини міст. Влада Кам'янця таку ідею поки відкидає. Тут і далі на проїзді зароблятимуть гроші. І лише після того, як спроможуться збудувати мости, для об'їзду не пускатимуть авто національно-історичні заповідники. Сам мур обіцяють відновити за місяць за гроші, що заробили на проїзді. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.